В аеропорті Ужгород відсьогодні відновлюють регулярні рейси. Здійснюватиме їх українська авіакомпанія «Роза вітрів» за маршрутом Київ-Ужгород-Київ. Першим рейсом зі столиці до Ужгорода прилетів 51 пасажир, а до Києва відправились 30 людей. Квитки в обидві сторони в середньому вартують 3 тисячі гривень. Купували білет майже за місяць, 6 травня, і білет коштував 1118 гривень. Ну, непогано. Так, час економиться, тому що потягом дуже довго їхати. Родом із Закарпаття, трішки приїхала відвідати своїх рідних ненадовго. Отримала сертифікат ще на один політ, можливо, буду повертатися так само. Якщо планувати подорож завчасно, то можна білет купити досить за хорошу ціну. Долетіли чудово, все нормально. Відпочивати, подивитися місто. На 2 дні з чоловіком, з дитиною. Рейси здійснюватимуть 3 рази на тиждень – в понеділок, середу та п'ятницю. Виліт з Києва о 9:30, а з Ужгорода – о 12:20. Літак перебуває в повітрі 2 години. Втім, такий графік незручний для тих, хто летить по роботі та не планує залишатись на ще один день. На це звернули увагу користувачі у соцмережах, коментуючи анонсоване відновлення авіасполучення. Зазвичай люди мають справи зранку. Було б зручно – рано прилетіли, а ввечері повернулися. Сподіваюся, що колись так і буде. Наразі ж радіємо. Обґрунтуйте, будь ласка, вибраний розклад рейсу на Київ. Зазвичай у Київ потрібно прибути зранку, щоб було зручно піти по справам. Даний рейс прибуває о 14:10 у Бориспіль, тобто у місто пасажир добирається орієнтовно о 15:00, коли залишається близько 3 годин робочого часу закладів. Так само рейс назад в Ужгород незручний. Тому що виліт зранку о 9:30, тобто це додаткова ніч у готелі, замість того, щоб вилетіти назад ввечері. В сесійній залі депутати при затвердженні моєї кандидатури на пост директора, вони теж ставили подібні питання. В першу чергу виходили з можливостей самої авіакомпанії, завантаження літака, інших рейсів, які виконує саме цей борт. І логіка певна була в тому, щоб підвести пасажира під більш дальні магістральні рейси компаній, інших компаній. Але ми будемо працювати теж не тільки з компанією Wintrose, ми будемо працювати з іншими компаніями. Щодо більш зручного часу, я розумію, що досить зручно о 7 годині вилетіти, о 9 бути в Києві, вирішити всі питання і після обіду повернутися в Ужгород. Рейс виконуватимуть на сучасному літаку АТР-72-600. В ньому 72 пасажирських крісла та 2 багажники. Пасажирів обслуговує 2 бортпровідників та 2 пілотів. Дальність польоту літака з повним комерційним завантаженням – близько 1450 кілометрів. За оцінкою наших маркетологів і стану авіаційно-транспортної системи України, ми бачимо Ужгород як місто, яке буде привабливе для пасажирів. Ми дуже задоволені, якщо на крилах Wintrose багато нових туристів України відкриє для себе Закарпаття. Ми оперуємо сучасними літаками АТР-72-600. Це літаки франко-італійського виробництва. Також наразі вже анонсували рейс Ужгород-Одеса через Київ. Пересадка триватиме 1 годину. Відтак, за 4,5 години можна буде дістатися до моря. Вже підписано угоду між урядами України та Словаччини щодо використання повітряного простору, яка дозволить здійснювати інструментальну посадку літаків на Ужгородському литовищі. Вона набуде чинності 9 вересня. До того часу літаки курсуватимуть тільки за правилами візуальних польотів. У випадку поганих погодних умов повітряні судна приземлятимуться у Львові. Транспорт звідти до Закарпаття забезпечуватиме авіакомпанія.